Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент. Добре, ось цей сервіс, про який я казала, Віднос, якщо я правильно вимовляю Віднос AI, значить, він дає можливість створювати відеоролики безкоштовно, тривалістю до 3 хвилин на день. Тобто, ну, на сьогодні використали, можемо 3 ролика, наприклад, по 1 хвилині зробити, можемо 1, там 3 хвилини, наприклад. Інтерфейс, в принципі, інтуїтивно зрозумілий, простий, зручний. От, є вже готові ось такі шаблони, які можна використовувати із аватарами. Ось можна такі використовувати, а можна завантажити фото, да, наприклад, і він автоматично буде потім розмовляти, да, перетворювати текст, який ви внесете на мову. От можна попередньо переглядати, але якщо ви вже завантажуєте своє відео, то вже ті хвилини, да, вже вони використовуються. Ну, ось я можу показати те, що я робила, декілька роліків я створила. Про першу відкривачів я робила тут і просто із аватарами вже готовими. Тобто, ну, ось, наприклад, давайте щось таке коротеньке. Так, ось Васка да Гама. Так, підписуйтесь, будь ласка, на канал, пані Альо. Багато дуже цікавих речей. Дякую. Так, зараз давайте спробуємо, буде чудно чи ні. Ні. Не знаю. Ну, нічого. Українську мову підтримує, так? І так, а ну, а якщо ось так. Привіт. Мене звати Васко да Гама. Я народився в невеликому містечку Сініш, розташованому на західному узбережжі Португалії. Вже в юності мене відрізняв твердий і рішучий характер. Я був відомий як обережний і майстерний мореплавець, який вміє керувати кораблями і людьми. Моя репутація дійшла до вух самого португальського короля, і він визначив саме мене главою великої експедиції. Мета була надзвичайно важливою – знайти шлях з Європи до далекої Індії. В липні 1497 року я вирушив у цю неймовірну подорож, керуючи флотом з 4 кораблів. Обігнувши південне узбережжя Африки, 20 травня 1498 року, року ми нарешті дісталися берегів індійського міста Калікут. Це відкриття було визнано як величезний успіх і визначило новий морський шлях, що об'єднав Європу та Індію. Так, ну ось так, було чутно, да, зараз? Так, було чутно. Отже, ми можемо додавати там також картинки якісь, да, до тексту і так далі. Ну, давайте ми зараз оберемо якийсь аватар, да, і спробуємо зробити. Ну, наприклад, також можна із готовими аватарами, ну от мені здається, вони розмовляють якось краще, як вже готові, ніж якщо ми завантажуємо своє фото. Ось, наприклад, Привіт. Все. Зараз є звук? Так. Сьогодні я ваш віртуальний помічник і надам вам декілька ідей для реалізації проєктної роботи з природознавства на тему освоєння та колонізація сонячної системи. Створіть макет сонячної системи. Використовуйте стрічки, дроти та власноруч зроблені маленькі планети з пластиліну. Або спробуйте використати природні матеріали. Також можна використати реальні фотографії планет для створення макету. Роздрукуйте зображення та наклейте їх на картон. Оберіть одну з планет сонячної системи та проведіть дослідження. Ну от коли обираєш такий готовий аватар, мені здається, що якось він краще розмовляє, не знаю. Значить, отже, можна обрати будь-який аватар,
Welcome to VidNaaS. І що ми можемо обрати? Ми обираємо мову одразу. Тут відомі нам Поліна і Остап. От. Значить, ми Поліну обираємо. Далі можемо обирати, як саме буде ось аватар виглядати. Чи це буде квадрат такий, чи це буде круг. От. Так. Далі ми можемо обрати, як, в якому форматі буде відео, да? Тобто, ось, для, наприклад, якщо це сторіс якийсь чи рілс, можна обирати такий формат, чи для Ютубу там так далі. Обираємо аватар. Далі ми можемо обирати фон для нього, тобто на якому фоні він буде. Це аватар у нас. Можемо додавати відео якесь також сюди, або додавати із галереї, тут вже є якісь, да, або можемо завантажувати своє. Також ось у нас тут image, там можемо додавати якісь картинки, карти там, наприклад. Ну, тут є також щось, це те, що я завантажувала, вже використовувала, або завантажити щось своє. Якщо потрібно, наприклад, ми тут додаємо, да, текст якийсь. Можемо прослухати, як вона скаже. Привіт. Можемо додати субтітри, якщо потрібно. Привіт. Субтітри з'являтися. Значить, для того, щоб клонувати ось цю сторіночку, да, ми можемо ось тут натиснути, і у нас точно така буде, тільки ми там, наприклад, інший текст вже додамо. Можемо передивитися, як це буде виглядати. Привіт. Мене звати Поліна. Також можемо текст додавати. Зараз хвилинку, Богдан. От, ну, в принципі, як будь-який звичайний редактор, можемо змінювати кольори тексту, да, там розміри, шрифти і так далі. Тобто інтуїтивно дуже зрозумілий, хоча і англомовний, але в принципі все зрозуміло. Можемо додавати також якісь ефекти анімації. Привіт. Мене звати Поліна. Ну і потім ми натискаємо генерацію, от генерується, і можна завантажити у розширенні 720, ось, безкоштовній версії.